майбутнього» на ваших телеекранах. Друзі, вітаю. І сьогодні ми говоримо про Дністер. Дністер втрачає воду, то чим загрожує обміління, про причини та наслідки. Про це говоримо із гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали Олег Демчук, голова правління Агенції сталого розвитку «Астар». Вітаємо, пане Олеже. Доброго вечора. Наталія Міронова, завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, професорка. Вітаємо, пані Наталі. Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Вітаємо вас. Вітаю. Тетяна Криворучко, голова Жванецької тергромади. Пані Тетяно, вітаємо. Вітаю. Віталій Завадський, аграрій Подністер'я. Вітаємо вас, пане Віталію. І слава Україні, панове. Вітаємо, слава. От, власне, у соцмережах вже другий місяць шириться відео і фото про суттєве зниження рівня води у річці Дністер. Це у Чернівецькій та Хмельницькій областях. Жителі тих міст пишуть, що води так мало, що подекуди річку можна просто перейти. І це вже другий місяць поспіль. Пане Олеже, у якому стані зараз річка? Ну, після кількох опадів падіння зупинилося, але підйом води не набагато відновив цю водойму. Сьогодні катастрофічно виглядає все побережжя. Ми маємо унікальні картини, коли весь Дністер не блакитний, не перламутровий, а зелений. Тому що родючий біогумус у вигляді намолу дає можливість швидко рости рослинам. Я не знаю, коли ми ще побачимо таке, але сьогодні оця краса, вона має зворотній бік. І все ж таки ми вважаємо, що це досить така катастрофічна ситуація сьогодні на Подністер'ї. Степане, на вашу думку, це можна назвати екологічною катастрофою локального характеру? Я більше дивлюся на це через фокус уваги енергетичний. Проте завжди, якщо ми говоримо про енергетику, воно пов'язане з екологією, тому що це одна із сфер, яка впливає на довкілля, на навколишній стан. І дійсно, зараз ті кадри, що ми бачимо зараз на фоні, це той слід екологічний, який залишиться, який буде відчувати флора і фауна. Тому що елементарно, коли ми вмикаємо потужності, маневрові потужності і балансуємо нашу мережу через гідроелектростанції, то така картинка, як у вас на фоні, це є звичний кадр. Проте от в цих умовах і в той час, коли це відбувалося у нас на Дністрі, то слід розуміти, що був нерест, що повпливало сильно на там, популяцію там, різних видів риб, тобто зарибленість водойми, водорослі, і я думаю, що ну, це негативний вплив має точно. І тут єдине з позитиву, що можна відмітити, це те, що ми отримали в мережу додаткові кіловати-мегавати. Проте наслідки ми маємо розуміти, які вони є. Пані Тетяно, в рамках вашої громади там не одна річка. Яка ситуація зараз? Ну, громада має Дністер, це основна річка, є притоки Смотрич, Жванчик і Збруч. То якщо сказати за Жванчик і Збруч, цих річок в принципі немає. Вище по руслу, то вони ще є. А в Жванці, де от Жванець і де межують з тернопільською стороною, там ні Збруча, ні Жванчика немає. Висохло повністю, заросло різними травами. Смотрич в трішки кращому такому стані, але я просто пам'ятаю той час, коли не було ще Смотрича. Це 84-85 рік, я була в першому класі, і коли почали це затоплювати, це десь ми зараз виходимо майже Смотрич на той рівень. Але я вам хочу сказати, я ж постійно там проживаю. За останніх 15 років то були, звичайно, падіння, і це майже, вони майже відбуваються в певний період часу кожного року. Кожного року, якщо не вистачає там опадів, Дністер падає, відповідно, падають притоки, немає води. За останні роки це майже кожен рік, ну, цього року, звичайно, трошки більше. І такі, як Жванчик і Збруч, майже кожного року в нас пропадають. Потім відновлюються, чекаємо дощу. От, як каже Олег, від цього дощу, що зараз пішов, чуть-чуть воно піднялося, стабілізувалося. Воно просто не так активно почало падати, далі продовжувати падати. Залишилось ніби на тому місці. Але
цього року більше в порівнянні з тими роками, бо ми це спостерігаємо майже кожного року. Хоча не, ну, не, для, того, не для енергетики, поза торік там спускали, і років 5 назад. Воно якби, ну, цього року ми бачимо, по Дністру в нас набагато більше впало. Рівень води. Пані Наталю. В контексті того, що щорічно проводились так звані екологічні попуски, кожного року навесні ця ситуація вона повторювалась. Плюс літом, якщо жарка погода, спекотно, випаровування іде, дощів немає, тому ще там метрів на 2, максимум на 5 Дністер і притоки відходили. Зрозуміло, що зараз ситуація вона була зумовлена кількома факторами, не тільки щорічний екологічний попуск, плюс необхідність отримання електроенергії, плюс те, що травень був практично без дощів. І це якраз призвело до таких катастрофічних, на мою думку, змін. Тому що ось ці коливання в екосистемах, коли спочатку будували це водосховище, затопили і заплавні території і так далі, це призвело до, ну, скажімо так, в екологічної системи до стресу. За ці роки утворилась екологічна система, певно, вона вже стала іншою, інакшою. І тепер у нас навпаки йде повернення, але як весь розвиток, повернення того, чого було, немає. Тому що територія, яка була, це була заплава, вона була зелена, заросла, потім її залили, вода зараз відійшла, і ми бачимо ось таку неприглядну картину, тому що цю територію вже, скажімо так, опанували водні мешканці, і вони залишились без води, це призвело до їх загибелі, відповідно до процесів гниття, якщо рослини, бродіння, якщо рослини, гниття – це білкова матерія, і раки, молюски, це все зараз гниє, спричиняє, ну, не найкращі санітарно-епідеміологічні умови, ну, і в тому числі це, знову ж таки, призводить до того, що у нас зміни в екологічній системі. Тому я би сказала, що ось такі швидкі, нехарактерні зміни, із яких сама екосистема одразу не може повернутися в той стан, в якому вона була, це і є катастрофічні зміни. Тобто ви вважаєте, що це все-таки екологічна катастрофа? Ну, звичайно, так. На мою думку, це катастрофа, яка пов'язана із зміною екосистеми, яка була на даний момент. Пане Віталію, що ви бачите, як от фактично людина, яка працює над Дністром, так би мовити? На даний момент я бачу великі збитки, все на підприємстві. Це, ну, одне з цього, що я можу побачити. Так? Тому що ми є водокористувачами, і коли почали воду скидати, офіційну воду користувачами, я вже перед ефіром розповідав, для того, щоб отримати всі дозвола і затвердити проєкти і так далі. Тобто я 2 роки це робив, ці всі дозвільні документи. І потім, коли почали скидати Дністер, я ні в кого не міг допитатися хоча б якогось графіку скидання Дністера, да, для того, щоб спланувати свою якусь роботу. Це, що стосується бізнесу. А збитки вимірюються, давайте так скажемо, десятками мільйонів на невелике підприємство на сьогоднішній момент. Це одна сторона справи. Друга сторона справи, розумієте, ну, як на мене, я не є там енергетиком, професіоналом, але все повинно бути робитися якось в комплексі. Електроенергія, екологія, також ті самі водокористувачі офіційні, як я, наприклад. Тобто, і тоді прийматися рішення, як скидати ту воду, яким чином. У нас, на щастя, не було прильотів, також по нашій цій ГЕС, яка нижче стоїть. А це все робилося в ручному режимі. Тому для мене велике питання, як в період нересту, ну, так, потрібна електроенергія, але порахувати ці всі збитки, які цим нанесені, для скільки тонн риби, да, там, чи тих водних якихось ресурсів ми не отримали, чи недоотримали, тому подібне, і так далі. Це, ну, велике питання. І на сьогоднішній момент, ну, вернеться воно в своє русло, чи не вернеться. Питання, для чого? Так же, та ГЕС для чогось будувалася. Я так думаю, коли вона будувалася, там були чіткі плани, як скидати воду, яким чином, коли нерест, коли не нерест. Так же ж, ну, повинно було бути. Тому що для мене не зрозуміло, чому тоді є інспекція екологічна і все інше. І, ну, якось воно ж все одне одному суперечить. Так же ж? Ну, суперечить.
Тому що водойма будувалась як технічна водойма, і дуже велик, навіть я пам'ятаю, така достатньо велика була криза в 17-му році, коли знову ж таки обмілів, відійшла вода від берегів там на 10-15 метрів, то ну, гідротехніки говорили про те, що це технічна водойма. Ми тоді якраз при обласній громадській раді піднімали це питання. Це технічна водойма, вона була збудована виключно для забезпечення потреб. Тобто... І оці моменти, які стосуються того, що проводяться екологічні попуски за рахунок довкілля Хмельниччини, тому що якраз в той момент, коли відбувався нерест, спускали воду для, ну, в рамках оцих екологічних попусків. Звичайно, що це не були такі великі спуски, так як це було в травні місяці, але ще тоді і громадськість, і тоді департамент говорили про те, що ну, хоча б сунути ці терміни для того, щоб риба віднерестилась і, ну, і скажімо так, це не відбувалося зриву цього нересту. Тому оцей, от, скажімо так, конфлікт між гідротехніками, гідроенергетиками і екологами, ми ж пам'ятаємо, що ця водойма, вона ще знаходиться на території Національного природного парку. Тобто це не просто так, що от там, ну, подумаєш, риба не віднерестилась. Це ж і місця, на яких водоплавні птахи, мігруючі, які там оселяються. Тому оцей конфлікт і, скажімо так, пошуки шляхів, вони давно тривають. Виключно через те, що тривалий час ця водойма виключно розглядалась як технічна. Можна вас запитати, як спеціаліста, це конфлікт в якому плані? Це в законодавстві конфлікт, чи в когось в голові? Чи, ну, яким чином? От як зараз, ну, згідно ваших слів, зараз любий браконьєр, який є на Дністрі, коли до нього підійде екологічна інспекція, він скаже, це технічна водойма. Чого ви до мене вчепили? За що я плачу штраф? Ну, я якщо логічно те, що слідувати цій думці. Тобто я рахую, що є якесь законодавство, яке повинно регулювати ці процеси. Дивіться, я почала з того, що гідротехніки, коли вони роблять ці спуски, вони розглядають цю водойму як технічну. Тому ми зараз не говоримо про екологічну інспекцію і тих, хто там ловить рибу. Ні, ми говоримо про законодавство. Екологічна інспекція користується якимись законодавчими актами. Ну, ми зараз про інше говоримо. Питання в тому, що коли приймається рішення спускати чи не спускати, то виходять з того, що це технічна водойма. На сьогоднішній момент розроблені нові правила, які вже під егідою Міндовкілля. Вони вже, скажімо так, були... Ну, скажімо так, з таким людським обличчям. От, і таких екологічних попусків вже не планувалось. Ну, але те, що трапилось наразі, це виключно через те, що, знову ж таки, потреба виникла у гідроенергетики. Зниження рівня води у Дністрі зафіксували у Державному агентстві водних ресурсів. Пояснюється відсутністю опадів, а також збільшенням обсягів роботи Дністровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях. В офіційному повідомленні Держагентства йдеться про наступне. Отож, починаючи з середини квітня 2024 року, мали місце випадки значного збільшення скидних витрат з Дністровської ГЕС «Укргідроенерго». І як пояснює Державне агентство водних ресурсів, що це було вимушеним заходом для підтримання стабільної роботи об'єднаної енергетичної системи України та призвело до значного зниження рівня води Дністровського водосховища. Після здійснення стабілізаційних заходів з підтримки енергетичної системи України, починаючи з 15 травня, скиди з Дністровського водосховища відповідають встановленим міжвідомчою комісією. Станом на 28 травня наповнення Дністровського водосховища складає 66%. Протягом травня погодні умови з дефіцитом опадів та підвищеною температурою повітря зумовили значне знищення водності Дністра та його приток. Приплив до Дністровського водосховища становить близько 30% від норми. Ну і фактично, Степане, тут вже до вас більше. Поясніть, будь ласка, на пальцях, як це відбувається. На вашу думку, наскільки продуманим було таке рішення і наскільки вимушеними були заходи з підтримки об'єднаної енергетичної системи України? Ну, почнемо з того, що наша система, вона дійсно є як паутинка, і вона об'єднує всі точки, де генерується енергія, і точки, де споживається енергія. І варто зазначити, що стан нашої енергосистеми – це десь так він вже, як його охарактеризувати, він вже має запах радянщини, тобто він вже пережив свої часи, тобто це спадок, який ми отримали. Я говорю саме про і гідроенергетику, яка в переважній більшості була збудована ще там за давніх часів,
за атомною енергетикою, яка є базова також, яка є збудована, ну, переважно в радянські часи. Навіть там теплоелектростанції також це спадщина така радянська. Але в той час, коли це все будували, вони не враховували багато різних факторів, які відбуватимуться в майбутньому. Тобто, напевно, що не дозволяли технології зазирнути в майбутнє і побачити, що буде війна, що буде там енергетична криза, що буде актуальна тема зміни клімату, можливо, і низка інших факторів, так? Тобто, які підтягують один одного. Тому ті об'єкти, які будувалися там 50 років назад, там, ще раніше, вони не враховували от, реалії сьогодення. І через те, що ці об'єкти є великими, і від них залежить суттєво стан і працездатність енергосистеми, то ми виходимо в ситуацію, коли ми вимушені їх використовувати, бо іншої нас немає енергосистеми, і інших генеруючих основах нас немає. І тут питання було до диспетчерів, тобто це Укренерго, компанія, яка дивиться на баланс і слідкує за тим, щоб він видав в нормі. Тобто він не був скажімо, в профіциті, коли більше генерації, ніж споживання. Це також неможливо, якщо є профіцит, тобто виникаються об'єкти генерації, щоб його нормалізувати. Так само і дефіцит. Якщо він є, то оперативно вмикаються доступні, я підкреслюю, доступні шляхи для того, щоб дуже швидко, оперативно в необхідних місцях потрібних цю енергію нагнати. Але в нас теплова енергетика, тобто те, що ми можемо там балансувати, те, чим ми можемо балансувати енергосистему, яка там, скажімо, на вугіллі, вона ну, на відсотки 80, це з публічних джерел інформація, там 80-90 розвалена, не працююча. Тобто її ми не можемо використовувати. Залишається інша система, якою ми можемо балансувати, це гідроенергетика. Тому цей крок він точно був вимушений. І там за інформацією від Укргідроенерго, то понад 100 ракетних ударів було здійснено на саме гідроінфраструктуру, тобто по гідроелектростанціям. Тому енергосистема дуже страждає, і, на жаль, коли таке трапляється, ну тут слід розуміти, що інших варіантів немає, і варіант просто ну, зберегти, типу, там, скажімо, річку, природу. Натомість пожертвувати чимось іншим, ми ж не знаємо, чим ми могли б пожертвувати. Можливо, це було якесь людське життя в лікарні, яка не має резервного живлення, і там, де людина лежить зараз на якомусь кріслі або операційному столі, і вимикається світло. Ну, наприклад, да? Тому що електроенергія вона є всюди: в бізнесі, в побуті, в медицині, всюди. Тому дуже важливо, щоб цей баланс незалежно, от в цих умовах, незалежно від. Там, ну, наслідків, зрозуміло, що там без фанатизму якогось там і без катастроф всесвітнього масштабу, але щоб система працювала, ми вимушені використовувати те, що в нас є. На жаль, те, що в нас є, воно є не те, що в критичному стані, воно є в зруйнованому стані, і поки цеглинці енергетики це все збирають, намагаються хоч якось підтримати наше комфортне життя, можливість працювати, і тому поки що є так. Тобто, тому дуже все, якби, на жаль, мало має перспектив райдужних, але те, що сталося зараз, це не є, я думаю, що навіть самим негативним наслідком, який може бути в Україні в принципі. Навіщо ви висушили Дністер, якщо світла в мене все одно немає по півдоби? Це, якщо читати коментарі, це один з коментарів. Ну, я думаю, що нас зараз дивляться як і такі люди, які ну, подібні коментарі пишуть, ну, напевно, що в них є це причини. Та? Тобто, ну, дійсно вимикають. У мене також було світло, коли тільки почали, там 6 годин на добу було світло. Проте, давайте так, коли ми будемо говорити от, в наш ну, дуже непростий час, якісь такі критичні речі, давайте перед тим, як ми напишемо щось або скажемо, ми подумаємо декілька разів, поцікавимося інформацією з різних джерел, а потім приймемо рішення, чи писати той коментар там, під, не знаю, там, може, Хмельницьку обленерго, що любить щось написати, там, це структура, яка не відповідає, скажімо, там, від якої не залежить рішення там, вимикати там, конкретного там, Степана чи Василя, чи ні. Є там ще органи вищі, які цим всім управляють. Тому
Єдине прохання – ставитися з розумінням і намагатися вивчати інформацію з різних джерел, щоб не бути просто, ну, скажімо, мішенню для там ІПСО, для того, щоб дестабілізувати через такі коментарі, зокрема, нашу якусь таку дружню атмосферу, тобто атмосферу, коли ми маємо бути навпаки єдині. І ці, знаєте, такі меседжі, там, це як кістка, яку ти кидаєш, собаці, вона біжить. От, типу, от, зрозуміло, що всі на нервах, зрозуміло, що є проблема і складно знайти рішення. Проте давайте будемо ставити себе на місце тих людей, хто приймає таке рішення. Ну, якщо у вас є якесь геніальне рішення, ну, озвучте його, прийдіть, запропонуйте або зробіть його. На жаль, дуже все складно. І легше, ну, поки що не буде. А можна коротеньке питання? Діло в тому, що воду в Дністрі скидали 2 неділі. Ну і потім вона зупинилася, бо далі вже там є такі відмітки, куди скидати не можна, в зв'язку з тим, що ну, там декілька населених пунктів бере воду з того Дністра для питних потреб. Це було настільки критично, бо я не спеціаліст, тому я не можу закоментувати, чи це було добре, чи погано. Чи можна було скидати його місяць, чи два, чи відтягнути цей період? Чому? Тому що на той момент, коли скидали воду, наскільки я розумію, пам'ятаю, відключень світла тоді не було запроваджено. Значить, тоді для відключень світла треба було певний час, якісь графіки треба було скласти. Їх раніше не можна було скласти, тобто спрогнозувати. Ми ж живемо в період війни, і, наприклад, розуміючи те, що є такий в нас ворог і сусід, і що він може бити по енергетичній структурі, то я так розумію, що ці графіки мали бути вже готові. Якщо у нас стається така біда, значить той графік йде варіант 1, варіант 2, варіант 3, варіант 4. І в той момент, наприклад, в якісь ці черги відключення світла включаються. Тому що на той момент, коли я пам'ятаю, коли скидали воду, світло ніде не відключали, світло було кругом. Два тижні ми скинули воду, покачали світло, світла не стало, почали відключати світло. Що ми виграли? От питання. Чи це настільки критично в нашій системі, що це от потрібно так було зробити, бо все би посипалося? Тому що ну, через 2 неділі ми все одно прийшли до того самого. І маємо з одного боку екологічну катастрофу, і з іншого боку немає світла. Тобто ну, все те саме. Коротко відповідаю. Ну, було світло, напевно, що саме тому, що і скидали воду. Це перший момент. В цілому треба розуміти логіку тому, того, коли вмикають світло, коли застосовуються ці черги. Коли ми бачимо, що в нас є дефіцит, він переважно є в нас або зранку, або увечері. Це моменти, коли ми там прокидаємося і йдемо на роботу, і коли ми повертаємося з роботи. Це якби такі стрибки ми відчуваємо. І якщо ми маємо змогу перекрити маневровими потужностями, це ми вже говорили раніше, це або вугільна генерація, або гідрогенерація, ми це робимо. Якщо другий варіант, якщо цього немає, бо ну, якщо ми вичерпали воду, то ми не маємо можливості, або якщо зруйнована теплова станція, то ми не маємо можливості. Тоді йде система аварійного експорту, тобто ну, імпорту електроенергії. Ми закуповуємо сусідів. Пропускна спроможність такого імпорту – це там, 1,7 гігаватт в годину, це максимальна. Це якщо ми з 5 країн однозначно, одночасно по максимуму споживаємо. Якщо і це закривається, а ми імпортуємо кожен день і майже на максимум, і цей максимум він не залежить від того, що ми там собі вирішуємо брати максимум чи мінімум, а від того, чи ще європейські країни нам ну, можуть це продати, віддати. І ця енергія дуже дорога. Це енергія там, за 10 гривень за там, кіловат йде. І якщо на цьому етапі в нас також є дефіцит, тоді вже застосовують відключення. Логіка така, і я би тут не шукав зраду, хоча ні, сам шукаю її в інших питаннях. Просто для мене зрозуміло, що ми виграли. 2 неділі ми поки, ну, мали електроенергію, і через 2 неділі ми все одно прийшли до того самого, що ви зараз розказали. Тобто суть цих 2 неділь. Це було критично, тому що це було критично для системи, чи це просто так рішили ще 2 неділі, щоб всіх було світло? З тими наслідками, які, про які ми зараз говоримо. Ну, от в цьому питанні. Ну, плюс, напевно, що ще якісь проводяться заходи на атомних електростанціях. Ні, можливо, от, я ж, тому що можна, знаєте, казати, що зрада, а реально дійсно треба було скидати воду, тому що була проблема. З одного боку. А з іншого боку, можливо, хтось не подумав, а зараз все списує на війну. Тому що війна все спише і розказує, як це все плохо, і як було погано, як треба було скинути. От тут цікаво розібратися в цьому питанні. Про яке почав говорити Степан, це те, що пройшовши адміністративну децентралізацію у 2019 році, ми стоїмо на порозі енергетичної децентралізації.
Великі вузлові об'єкти – це одна річ, але от історії з альтернативними джерелами енергії, починаючи від кількості панелів на приватних домоволодіннях, від автономного забезпечення наших підприємств промислових, більших або менших, різні види енергії. Ми колись досліджували місто Ботроп у Німеччині. Це місто, яке залежало від одного єдиного. Місто було шахтарське, відповідно було вугілля, відповідно були тески, які обігрівали. І коли закрилася теска, місто знайшло 9 альтернативних джерел енергії. Починаючи від газу, який виробляється в шахтах, це і сонце. Вони навіть, щоб влітку не використовувати кондиціонери, вони зробили озеленення будинків, і завдяки цьому воно вбирало сонячну радіацію, зменшувало обігрів будинків, тому що дуже часто влітку ми використовуємо енергії на охолодження більше, як взимку на обігрів. І ми стоїмо сьогодні на порозі, є не тільки там громади Подністер'я, ті, хто користується, а в цілому, як Україна, на порозі цієї енергетичної децентралізації. Починаючи від історії міста Славутич, яке зробило кооператив на своїх багатоповерхових будинках, але коли у нас буде децентралізована енергетика, нам буде легше управляти ось такими критичними форс-мажорами. Чому можу сказати? Бо ми працюємо з громадами монопрофільними. Це і Ладижин, це і Бурштин, це і Добротвір, це і Зеленодольськ. Дійсно, теплова генерація зазнала величезних втрат. Величезних втрат. Знаю це з перших вуст, з тих людей, які управляють тесками, які очолюють громади у цих. Тому, да, в цей піковий момент, наскільки оце критично, то, що Віталій задає питання, чи треба було так швидко скидати, ну, швидше всього, що ті люди, які приймали такі рішення, можливо, це був піковий момент, коли так треба було швидше скинути. Але погоджуюсь, що мають бути протоколи, має бути альтернатива. Якщо в ситуації А, ми поводимося з протоколом 1, в ситуації Б – протоколом номер 2. Рівень впав не лише у Дністрі, але й у його притоках, які протікають на Хмельниччині та Буковині. І в річка Збруч, далі подивимося невеличкий шматочок відео. Товариство, як ви думаєте, що це за річка? Це річка Збруч, як оміліла, яка впадає в Дністер. Просто жесть. Маленька-маленька річечка. А яка була? Ну, метрів десь по 30 від берегів зійшла вода. Це місцеві коментують. Фактично, певно, що ми дізналися про це з коментарів і відео місцевих. Ситуація не є дуже критичною, але негативний вплив на природу, звісно, є, розповідає Юрій Стороженко, начальник відділу екологоосвітньої роботи Національного парку Хотинський. Передусім тому, що спускання води відбувається у нерестовий період, він ще триває до 10 червня. Риба відкладає ікру на мілководді, а коли вода відступила, ця ікра оголилася і, на жаль, на сонці вона загинула, каже науковець. Пані Наталю, для природи, для екології настільки суттєвим є таке зменшення води? Що втратив Дністер саме з рибної фауни і флори, і фактично з орнітофауни? Ну, ми вже говорили от в цій студії навіть зараз про те, що повністю всі гідробіонти, які знаходились під водою, вода відійшла. Якщо, наприклад, риба, вона відійшла одразу, ну, почала відходити з водою, тобто втрати саме рибних ресурсів ми не спостерігаємо, а от, ну, я вважаю, що нерест 2024 на цій території, він практично не відбувся, тому що річка, вона перейшла в такий рух повільний. Водосховище взагалі представляє собою, ну, скажімо так, водойму, вода стояча, і основний спосіб відкладання – це відкладання ікри, це от як якраз на узбережжі, на цих рослинах. Зрозуміло, що як тільки вода спустилась, рослини загинули, і ікра, яка на них була, вона теж загинула. І, звичайно, що в кількості біоресурсів це буде позначатись тривалий час, тому що так само, як і водойма буде підніматися досить тривалий час, тому що швидко спустили, а набирати її можна виключно на сьогоднішній момент через опади, яким нам бракує. Так само і відновлення гідроресурсів, воно теж буде відбуватись повільно. Тому що те, що на сьогодні ми маємо втрати,
Тобто нерест, як я вже сказала, не відбувся, значить, у нас не буде певний період часу риби. Дуже прикро, що якраз от в цю категорію видову потрапили і червонокнижні види, про це теж науковці національних парків, тому що я вже говорила, водойма Бакуцька затока, Дністровське водосховище – це територія національного природного парку. Знову ж таки, от ми бачимо оголені, ну, я би навіть не сказала, що це оголені береги річки, тому що фактично оце русло, яке ми побачили, заглиблення, не? Тому що все решта – це такий, навіть по куту видно, що це те, що, ну, скажімо так, було залито водою за рахунок підпору водосховища цього. Водосховище впало, і оця от берегова лінія, на якій гніздились і водоплавні птахи, і птахи на перельоті, і ті, які постійно там проживають, то якраз це, ну, зачепило практично всі складові екологічної системи, весь тваринний світ. Не тільки риба, не тільки нерест, а і абсолютно все, що проживало у водному або навколо водному середовищі. Директор Інституту водних проблем та меліорації Михайло Яцюк зазначає, що є два фактори, які призвели до сьогоднішньої проблеми на Дністрі та прилеглих річках. Перший – це природно-кліматичний, те, що мало опадів, і другий – це антропогенний, фактично те, що відбулися скиди. Але нещодавно були дощі, трішечки були дощі. Пані Тетяно, чи змінило воно якусь ситуацію? Чи принаймні ви побачили у тих річках, що є на території громади? Ні, просто стабілізувалось. Ну, я не знаю, чи це від дощу стабілізувалось і не падає рівень, чи це просто перестали спускати. Ну, я не знаю цього, але насправді ситуація від дощу зовсім не покращилась. Абсолютно. Понятно. Як було до дощу, так і залишилось. Ну, це метрів. Це, ні, якщо там, брати по глибині, Дністра, там не в метрах, плюс-мінус там, 20 сантиметрів, да, 20 а по березі це 5 метрів. Воно навіть не видно, ну, в порівнянні до того, що впала вода, опустилась, то там нічого, ну, ми не спостерігаємо. Особливо ж, я вам кажу, на таких річках, як Жванчик, Смотрич. Смотрич, наприклад, в Цвіклівцях перших, якщо в устю він впадає в Дністер, то там ще відносно є. Але, наприклад, ГЕС, яка була ще затоплена в 84-му році, ви теж бачите, що вона на просторах інтернету активно поширюється, то вона вже вільна. Але ж у той самий, ну, її видно. Але ж в тих самих Цвіклівцях перших здійснюється підйом води на перший підйом води на місто, яке на очистку йде в Шутнівці. І я думаю, що ще метр, і будемо бачити оці труби, які переходять через річку Смотрич і піднімаються на Шутнівці, де вже йде очистка на Кам'янець-Подільський. Але навіть от і в інтернеті є теж про те, що погіршилась якість води в населенню. У місто ж споживає з Дністра воду. І чим гірша якість його, ви ж розумієте, коли піднімають, її піднімають. Я просто розказую, бо я в цьому селі виросла, і я це знаю. Її піднімають з рівня там 34 метри. Зараз вона опустилася. Немає, ну, якість води у місті, ну, я спостерігаю за тим, що є коментарі і є відео, і скидаю, що якість води у місті значно погіршилась. Відповідно від того, що немає її такого об'єму, як вона раніше була. Вона ж була чиста. На мул, опустились до мулу, і це, ми це все бачимо, спостерігаємо. Ну, мене з усіх сторін, ну, громада ж сама південніша, і з усіх сторін повністю омита річками. Ну, якщо чесно, жах. Але ще є інший бік медалі. На річці малесенький Збруч. Скільки знаходиться ГЕС? Вище. По... Десяток. Да. І уявіть теж собі, вони на Збручі не пропускають воду сюди. Маленькому. І це кожній ГЕС треба вода. У мене бабуся живе у селі Мілівці. Да. І вище, і нижче. Є це ГЕС. Знов кількість ГЕС. Я не говорю про гідроакумулюючу велику, а маленькі ГЕСки, вони теж потребують. І кожна ГЕС – це притримує є конфлікт воду природи і енергетики. І тут треба точно регулювати, скільки такі малі водойми можуть в себе вмістити гідрогенеруючих об'єктів. Це важке питання, тому що, з одного боку, це в когось бізнес, я це теж розумію,
З другого боку, це потреба держави, а з третього боку, це смерть. Тому що люди спокон віку, чи це Сена в Парижі, чи будь-яке інше місто, вони селилися біля річок. Не буде річки, не буде сіл. Тому що села – це і криниці, села – це і птих, там, що там, гуси, качки, це і напування худоби. Немає річки, зникає екосистема, в якій живуть люди. І тому в цьому конфлікті все одно нам доведеться багато що розбиратися. Тому що поставити на маленькому збручі 10 гесок – це теж не вихід із цієї так, ситуації. Ну, звичайно, ви кажете, от навіть я пам'ятаю цей 84-й рік, коли це все почало робитись. Наприклад, я йшла в 84-му році в перший клас, то з Устя, це протилежний бік Смотрича, зі мною в перший клас йшли діти. Ну, була просто собі така кладка дерев'яна, яких зараз по збручу у нас вверх, майже ми з тернопільською стороною, ми кладками дерев'яними до цієї пори пов'язані, і люди туди і переходять. То, наприклад, я за цвіклівці перші кажу. Зараз вони перші, колись були цвіклівці, а зараз є перші і другі. Другі – це відійшли до Слобідо-Ключевецької сільської ради, Устянський, Старостинський округ. А цвіклівці перші відійшли сюди. Це було досить велике село. В Цвіклівцях других, бо я жила з прабабцею, і я пам'ятаю, бо були виноградники, вся та територія, яка була затоплена, це жили люди, які у свій час просто змушені були переїхати, хтось будуватися, хтось купляв житло. Ну, держава відшкодовувала там певні ці, але вже в той час, всі села, які були, підпадали під оце затоплення, там постраждали певною мірою люди, звичайно, і це. Ну, але вже як є такі, пройшло вже багато років, це вже 40 років пройшло, ми вже звикли до Нової річки, до Дністра, до Смотрича, і зараз от вертаємося ніби... А в нас почав розвиватися туризм. От, власне, хотіла запитати. А в нас почав розвиватися туризм. Ми почали жити якби по-новому, почав розвиватися туризм. Зараз, зважаючи на таку надскладну ситуацію в нашій державі, наші люди не мають можливості поїхати кудись відпочити. Ну, вони зупиняються Смотрич, Дністер. Ну, на території моєї громади є дуже багато як дачних масивів, так і зеленого туризму, який почав активно розвиватися, особливо навіть зараз, у період війни, бо люди не мають можливості кудись поїхати, я кажу так, по-сільському, мочити ноги у воду, розумієте? І зараз все. Зелений туризм припинає діяльність, бо тому що нема куди їхати людям. Ну, нема куди їхати. Да, їдуть там відпочивати, можливо, від міста просто, але води немає. Навіть я знову ж вертаюсь до цвіклівців перших, бо моя дитина ціле літо з братом двоюродним, вони в селі. То вони в селі шукають, де би вони залізли в воду, їм ж не цікаво так, бо вони вже трошки старші, вони хочуть поплавати. То вони аж заходять, я в свій час там ніколи ми не купались, аж де Смотрич впадає в Дністер, де оце за цим славнозвісним півостровом нашим Цвікловецьким, аж вони звідти йдуть купаються. Це від села далеко, доволі далеко, але варіантів в них нема, хочуть купатися, вони молоді, можуть йти купатися, але ситуація якби з туризмом сходить на нуль зараз. Ні, я до чого просто вів, що це, коли ми спілкувалися з вами, що просто такі речі потрібно робити, не тільки, що, от як ви казали, що там рішили, що це технічна водойма, відкрили шлюз, і ми качаємо електроенергію. Тобто, в зв'язку з тим, що от багато таких є аспектів, починаючи... Я ще вас переб'ю, Вітасіса, бо я якби, я не кажу, там я готовлюсь, у мене ніколи немає часу на те, щоб готуватися, але... І я ж не знала, що ви маєте бути тут. Але я не знала, що ви маєте бути тут, але я хочу сказати, я навіть думала, не будемо. Це аграрій з моєї громади. Ви ж знаєте, яка ситуація склалася на території нас Херсону. Багато наших аграріїв змінили свою, переорієнтувалися на виробництво інших.
видів продукції сільськогосподарської. Якщо раніше Віталій Станіславович займався в основному кукурудза, то в торік у нас були, ну, я відверто кажу, не для реклами, у нас були найкращі кавуни Жванецькі і Мілівецькі. До речі, там теж дрібні підприємці перенавчились. Ті самі овочі, цибуля, морква, буряк. Наші аграрії до цього часу, допоки, да, я розумію, вони шукають, що їм краще, звідти не везуть, але ж це вкладались гроші. Ну, я вже головою територіальної громади 6 років. Я бачу, скільки пройшов дійсно кіл аду Віталій Станіславович, щоб зробити оцю зрошувальну систему. А вона зараз не достає до води. Ну, щоб він виходив не з того, ну, він це робив до війни, так? Але зараз ситуація вже так склалася із війною, і він напрямок свій інший обрав, перевчився по-другому працювати, і вже до війни у нас була проблема з опадами. Тому він один із перших, хто почав оці зрошувальні системи, бо то, що без зрошувальної системи урожай сходив вже тоді. Вгадав, що посіяти, не вгадав. Ну, це таке, вгадати це не кожен може. Тому він перелаштувався, і от вже цього року ті овочі, вони ж потребують поливу. Поливу нема. Якби, розумієте, в чомусь виграємо. Хтось, той самий дрібний бізнес, який є у громадах, які після децентралізації почали якби самі розвиватися, щось хотіти, щось туриста затягувати до себе, і аграрії переналаштувались на інше це, то тепер в нас, ну, ми розуміємо, що проблема з світлом, але якось треба, я думаю, баланс шукати у всьому, щоб ніхто від цього не страждав. Ну, я задавав питання спочатку, чи це була критична, ми всі повинні розуміти, що ми живемо в час війни. Є якісь такі критичні речі, коли треба щепити зуби, є в мене ті збитки, я розумію, що є, тому що вони є, тому що треба рятувати країну і так далі, тому подібно. Чи це чиясь дурість, давайте так також скажемо, тому що хтось дав команду, відкрили шлюз і дали електроенергію, тому що треба було, щоб всі були задоволені. Тут от я на це питання відповіді не можу дати. Тому що якщо дійсно це було критично, треба було стабілізувати систему саме таким способом, ок. Приймається, приступили, я вже набрався кредитів, будую понтони там, щоб не порушити законодавство, тому щоб проводити канал, треба зробити документи, щоб зробити документи мінімум там півроку. Ну, отакі речі, через півроку в мене вже жнива закінчиться. Тобто таким речі. То ми вийшли через таку систему. Ну, додаткові затрати виролом якось надіюся. Ну, це я бізнесмен. Да, але ж купа є от людей. Це ж, ну, Кам'янець-Подільський, куди ми могли їхати? Чорне море закрите, так же ж? Внизу Дніпро маємо проблему, екологічну в тому числі. Багато людей їхало або Світязь, або Дністер. Ну, якщо в межах навіть держави дивитися. І зараз, ну, це обмежено, тому що там 150 метрів на мулу, 3 метри глибини. І якщо це було критично, то приймається, переступаємо далі і думаємо, як працювати далі. Якщо це зроблено тому, що хтось не подумав, що такі наслідки можуть бути. Ну, такі люди, ну, не можна це все списувати на війну. Такі люди мають нести відповідальність. Вони там сидять в високих кабінетах, за це отримують великі гроші. І вони ті гроші повинні відробляти, як на мене. Тому що ті самі гроші плачу я їм, платять оті мілкі підприємці. Ми такі останній рік заплатили 10 мільйонів чи 8, не пам'ятаю, податків. Ну, так. Пане Олеже, що з туризмом? Буде, не буде туристичний сезон? Ну, ті, хто ближче до великого водосховища, тим може бути, тому що в них точно вода є. Я маю на увазі, ну, якщо подивитися на сьогодні на світлини Бакоти, за рахунок того, що це велика-велика посудина, там води вистачає. Але якщо йти в бік Хотина, там води все менше, менше, менше. І фотографія Хотинського замку, ще раз кажу, не на
фоні гарноводного плесу, а на фоні такої зеленої трави, пишної і так далі. Тут це добре, як у те все таке покоряне. Дивіться, я розумію, тому що туризм на Подністер'ї, він розвивається там. Ми працюємо, ще раз кажу, там і в Івано-Франківській області, там, де Галич, Рогатин, Бурштин, там проблема з водою, там, де Заліщики, Тернопільська область, там проблема з водою, тому що її треба було сюди забирати, ближче до водосховища. Ситуація, ну, те, що не вийдуть там на воду якісь там плавзасоби, це вже само собою зрозуміло, очевидно. Туристичний сезон, як такий, буде, ну, не то, що вбитий, я би сказав, там, покалічений. Ну, знову ж таки, живемо в ході війни, розуміємо всі виклики. Там 30-го числа в Баковській громаді проходить Бакота Крафт Фест, і всі хотіли запросити в глемп-містечко на березі Дністра. Тепер це буде теж фестиваль, теж крафтовий, але на березі кількох там, сотень метрів по колишньому березі Дністра, по теперішній водоймі. Ну, що зробиш? Ну, і виявляється, це насправді не головна проблема. За словами Юрія Стороженка, начальника відділу екологоосвітньої роботи Національного парку Хотинський, якщо падіння рівня води триватиме далі, то Хотин може залишитися без централізованого водопостачання, оскільки забір води саме у Хотині відбувається з Дністровського водосховища. Пані Тетяно, у ваших селах є проблема зараз з питною водою? Ну, в нас є з 23 населених пунктів 8 – це центральне водопостачання. Найбільша проблема у нас зараз у цих селах, які все-таки ближче до Дністра. От ніби Руда – це взагалі село, в якому вода не дуже глибоко, там десь на рівні 12-15 метрів, а то й 8 є метрів. Масово почала пропадати вода. Слобідка Ріхтівська, яка взагалі далеко від Дністра, пропадає вода. Гаврилівці пропадає вода. Ну, як от навіть по повір'ях є, під Гаврилівцями тече підземна річка, яка йде до Дністра. Ну, от і пропадає вже на сьогоднішній день, і люди в селах не мають такої можливості бурити там свердловину. Свердловину бурити – це треба 200 тисяч плюс. Це така. Ну, якщо її бурити, це не менше 100 метрів. Це так, для своїх власних ніби потреб. Це дуже великі затрати. В селах живуть люди 60 плюс. Зараз після того, як з 8,5 тисяч жителів майже більше 500 жителів служить, велика частина поїхала за кордон з дітьми. Ну і лишилися люди 60+, які не мають можливості сьогодні зробити свердловину. В громаді теж немає можливості зробити центральне водопостачання. Бо ті, які на сьогоднішній день є, це 50-х, 60-х, 70-х років. Да, багато за роки там децентралізації ми змогли поновити, відновити, зробити. Наприклад, з Жванець. Я думаю, і потреби немає зараз в багатьох селах робити центральну систему водозабезпечення. Ну, просто люди... Ні, ну є села Слобідка-Ріхтівська, 2000 жителів. Ні, я вода маю пропадає. Всіх. Вода... Ні, звичайно, за всі ми не говоримо. Руда, 800 жителів. Ну, і це проблема, бо то, що навіть староста от мені розказує, вона прийшла додому, 2 літри води вона не може скринити. Яка та вода, якщо її 2 літри тільки звідти взяти? Ну, немає, це проблематично. Розказує за Жванець. Віталій Станіславович, роки Жванець, частина Жванця, більша частина Жванця споживала воду від, ну, система вже давним-давно, не знаю, ще якийсь єврей розробляв, були такі коптажі, куди збиралася з криничок вода, вона є на підвищенні відносно населеного пункту, є відповідний коптаж там на десь 120 кубів, в який акумулювалася вода, і під тиском вона сходила в село. Я 6 років працюю в цьому селі, перших 2 роки вода ще була. Ну, звичайно, я і людям стараюся це донести і об'яснити, що споживання води, звичайно, років 10 назад і зараз – це зовсім інше споживання води. Але катастрофічно почала пропадати, особливо коли посуха.
Тому ми змушені були в тому році відновити, бо зробити нову це на сьогоднішній день теж не так просто для громади, відновити свердловину і подавати воду вже з свердловини. Бо того, що вода перестала, тиску не було, і не збиралось, і відновлювали, і працювали над тим. Проблема з водою дуже, і все це дуже така серйозна, і все це залежить від рівня Дністра. Ми це замітили, тільки Дністер спускається, навіть стави міліють. От Руда має каскад ставів, 4 стави підряд. Якщо міліє Дністер, відповідно міліють стави, і все це за собою тягне. Пропадають кринички, вертаюсь знову до цвіклівців вперше. Я там виросла і робила, і ловила в потічку в юнів і все решта. На сьогоднішній день цей потічок моєї мами під городом тече, цього потічка немає. Якщо ще 5 років назад мій брат там зробив таку, зробили такий невеличкий ставок, маленький там для нутрії там розводили і це, то вода ще набігала, а зараз він взагалі не тече. Він теж ішов з джерел, з полів, стікали, там теж коптаж, колись така була коптажна система, у селах робили, щоб не витрачати електроенергію, воно під тиском, села в основному такі специфічного рельєфу, і на сьогоднішній день цього потічка зовсім немає, зовсім немає. Тому проблема з водою є, але ми її відчуваємо ще більше, коли падає Дністер. Ну, відповідно, ви ж розумієте, якщо спасаємо енергетичну систему, то люди в селах залишаються без води, без світла, без води і без цього. Ну, до цього треба підходити, я знову ж таки кажу, збалансовано. Не будуть аграрії давати нам продукцію, не будуть люди мати, де води взяти. Ну, у нас проблема з водою на сьогоднішній день є. І це чим частіше ті звернення, але на сьогоднішній день ми це не можемо одноосібно громадою вирішити, і розуміє, що держава на сьогоднішній день ніякі програми «Питна вода» і все решта не підтримується. Бо не на часі, ми це розуміємо. Ви собі, а ті, хто тримає велику рогату худобу? А люди з цього живуть на сьогоднішній день. Є такі села, які просто з цього живуть. Сокіл. Сокіл – це село, яке перше подає полуницю до міста, перше, яке дає картоплю до міста, на базар дає не ГМО, а нормальну картоплю. Ну, як не буде води, цього всього не буде, бо проблематика. Ні, суть питання яка? Ну, багато цих питань через те, я думаю, є професіонал, ви вкрадаєте, що розкажете. Це зміна клімату, це я навіть бачу в себе по підприємству, по сільському господарству, так же, з одного боку. Але з іншого боку, потрібно, щоб на майбутнє вже, тому що ми говоримо зараз про те, що сталося, щоб енергетики в тому числі, і, я так розумію, держава в особі, я не знаю кого, повинна мати розуміння, що це не тільки технічна водойма, а в зв'язку з тим, що декілька там десятків років назад створили, це тоді була теж екологічна катастрофа, давайте, коли створювали це все, тому що є багато свідчень людей, яких позатоплювали, знають, вже створили і сформувалася нова екологічна система. І коли ми зараз її знову міняємо, так необдумано, я рахую, а можливо обдумано, тому що була проблема, я так і не почув відповідь, то це тягне за собою наслідки не просто так, що вода взяла та й обміліла, а це тягне оці всі наслідки, що зараз ми чуємо. Я ж кажу, те, що в мене на підприємстві там сталося, це одне, так же ж, це є бізнес, ну, як правило, хоча ми є добросовісними платниками податків, так же ж. Але є проблеми ті, які тягнуть, от немає води, там, не знаю, екологічна якась катастрофа і тому подібне, і так далі. І це треба в комплексі все враховувати і шукати найкраще рішення, яке може бути. Не заперечую, можливо, найкращим рішенням на той момент було скинути воду. Ну, і випрацювати ту електроенергію. Немає інформації просто. Тому казати, чи це було погано, чи добре,
я зараз судити не можу, але я можу сказати, до чого це призвело. Призвело до цих факторів, які пане є. Валерій, пане Віталію, я вже, власне, думала пропустити цю цитату, але от вернуся. Загинули десятки тонн мідії, зараз вони почнуть розкладатися, потім це все потрапить у річку, а далі у водозбори. Фактично вони отруюють воду. Стільки тонн річкової риби ми не дістанемо, важко підрахувати. Це абсолютно не європейський підхід. Там уже ціну кожної ікринки би порахували. Голова громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський. Пані Наталю, а ми, власне, зараз можемо якось оцінити оцей масштаб? Чи ми не знаємо зараз, як це оцінити? Ми просто можемо це охарактеризувати як екологічна катастрофа? Я не думаю, що є точні підрахунки, що ми саме втратили. Взагалі, оці питання, які стосуються втрат від війни, тому що, на моє глибоке переконання, те, що така ситуація сталася, це не виключно через зміни клімату. Зміни клімату – це ну, на 5 метрів Дністер влітку відходив, потім він там повертався і так далі. Це навіть і не екологічні попуски, з якими екологи, скажімо так, боролися для того, щоб ці попуски дійсно стали екологічними і для нашої території Хмельницької області. Це, ну, сталася така ситуація, я теж не можу сказати, наскільки вона була виправдана, я не гідроенергетик. Ми читаємо, що це було виправдано, але, ну, скажімо так, от ця ситуація, вона, це якраз прямі, на моє глибоке переконання, це прямі збитки від війни. Тому що, да, не потрапила ракета безпосередньо у водойму або якусь споруду, яка знаходилась, але те, що прийшлося, можливо, приймати такі різкі рішення, приймати, наскільки вони, можливо, не було часу для того, щоб оцінити весь цей масштаб. Але те, що от сталося, це фактично наслідки війни. І те, що у нас зруйнована, скажімо, та екосистема, яка вже склалась, тому що вода відійшла, ми це все бачимо. Ну і плюс ті наслідки соціально-економічного характеру, які вже були в цій студії озвучені. Так от якраз екологи і стикаються з тим, що багато таких випадків, коли підрахувати ці збитки, на жаль, не розроблені методики. Зараз проводиться ця велика робота, яка пов'язана з тим, що ось ці військові дії, це пряме попадання зброї, вибухи, це все призводить до забруднення навколишнього середовища. Тут ми маємо ситуацію, коли змінились умови навколишнього середовища. Тобто була вода, її зараз немає. Поки що абсолютно все підрахувати складно. Наразі використовуються тільки ті методики, які і до війни застосовувались, тобто забруднення, потрапляння забруднюючих речовин в атмосферне повітря, у водні об'єкти і в ґрунти. І тільки ці збитки наразі екологічна інспекція підраховує. Не маю такої інформації от, щодо підрахунку збитків, які пов'язані от саме з такими ситуаціями, я думаю, що, але обов'язково їх треба прорахувати для того, щоб знати, ну, наскільки постраждала наша природа, довкілля, для того, щоб потім розуміти, а скільки потім треба вкласти для того, щоб, можливо, постаратися відновити. Ну, і я зараз не говорю про збитки економічного і соціального характеру, а саме тільки збитки навколишньому середовищу. Але через зменшення рівня води у Дністрі та його протоці Ушиці на Хмельниччині виринув старовинний бетонний міст, який вистелений бруківкою. Для рибалок із села Липице Староушицька тергромада, поблизу якої стоїть міст, його поява не стала великим сюрпризом. Місцеві, власне, згадали, що у 81-му році, поки міст згодом не затопили в зв'язку з будівництвом Дністровської ГЕС, на ньому любили рибалити. Але староста каже, що міст міг з'являтися періодично. Старші люди кажуть, що за часів німецької окупації там їздила німецька техніка. Пане Олеже, вам слово, я знаю, що ви досліджували цю тему більше. Справа в тому, що в цій території я десь вперше побував на початку 90-х років, коли досліджував водяні млини на Західному Поділлі. І це річка Ушиця, і Жванчик, і Смотрич. Я йшов від витоків річки, там до, як вони там впадали в Дністер, до Гирла і так далі. Я на той час в цьому місці трошки нижче переправлявся на паромі. Я моста не пам'ятаю в 90-ті роки.
Це був 93-й, 94-й, 95-й, 96-й роки. І ось коли появилася вся ця історія з мостом, вона викликала якийсь такий фурор. Ми просто розмістили на своїй сторінці міжнародного агротуристичного кластеру «Дністер» фотографії Юрія Матюха. Він навіть трошечки був образився, каже, ви що на мене посилання не зробіть? Каже, Юрій, я навіть не знав, хто зробив ці фотографії. І буквально за 5 днів у нас було 500 000 охоплення. У нас такої популярності ніколи не було. Всі почали говорити за цей міст, висловлювати різні ідеї, гіпотези. Я спочатку звернувся до пані Катерини Бурдуаліс, яка очолює архів. Кажу, скажіть, будь ласка, ви можете дати якісь архівні дані? Тому що пані Юлія Пташник, яка архів очолювала в Кам'янці-Подільському, сказала, що все передали на Хмельницький. Вони перешерстили архівні всі сховища і подивилися на пресу німецької доби. У цей час, коли наша територія була окупована фашистами, вони сказали, в німецькій пресі про міст нічого не знайшли. Тоді пані Катерина почала шукати, є така картографія про реєстр мостів. І там нічого про цей міст не було. Зібрали консіліум людей, які цікавляться краєзнавством і так далі, почали висловлювати різні гіпотези і вийшли на угорський батальйон, який німці притягнули у Кам'янець-Подільський, тому що їм треба було відреставрувати так званий старий замковий міст. І там були угорські підрозділи, які якраз спеціалізуються на містобудуванні. Тому виникла наступна гіпотеза, швидше всього, що вони, мабуть, могли укріпити цей міст у 40-х роках. І ті люди, яким вже сьогодні там 80-90 років, вони бачили якісь люди, німецька окупація, щось будують. І в уяві цих маленьких дітей на той час це було будівництво. Це могла бути реконструкція, реставрація, укріплення, тому що якщо важка техніка, значить його треба укріпити, цей міст. І потім один із коментаторів написав, що це були брати. Вони ще у 19 столітті отримали дозвіл, а це були часи Російської імперії, будувати цей міст. Але вони збудували його буквально там кількасот метрів трошки в іншому місці, ніж їм дозволили. Але оскільки вони були інвесторами, і цей міст все ж таки був побудований ще наприкінці 19 століття, тому що через річку Ушицю їм треба було з'єднати Стару Ушицю з Новою Ушицю, а там досить таки була гарна екосистема, багато люди чогось вирощували, та сама полуниця і так далі. Тому історія з цим мостом прояснилася в ході дискусій. Але цей міст, ми жартуємо, що він підняв істориків, він підняв краєзнавців, він підняв дискусії до того, там будують німці якісно чи неякісно. Ми отримали кучу компліментів. Подивіться, міст простояв під водою там десятиліття, і по ньому можна їхати хоч сьогодні. Давайте будемо вчити стажувати наших мостобудівельників, будувати такі мости, які не руйнують час і вода. Але нам навіть сподобалися ще такі історії, коли люди почали з'ясовувати, хто де жив коло цього мосту. І виявляється, що їхні бабусі хочуть зустрітися один з одним, і цей міст виявився такою метафорою відлагодження стосунків, тому що люди вже 40-50 років з цих місць з'їхали, живуть в інших містах, а завдяки цьому посту і цьому мосту вони знайшли один одного через інтернет і так далі. Тому, бачите, це такий метафоричний міст, але CNN зацікавився мостом, центральні телеканали. Зразу мене набрали через пару днів 1+1. Давайте знімати про цей міст, давайте про цих істориків, про цих дослідників. Тому, бачите, тема мосту виявилася цікавою. Сам міст виявився досить таки цікавим. Місцеві йому не придавали значення, тому що асоціювали тільки його міст як міст. Ми там ловили рибу. Хтось каже, що ми там купалися. А виявилася ціла така дуже гарна публічна дискусія довкола отакого гарного гідротехнічного мосту. І будемо підсумовувати. Державні органи запевняють, що ситуація під контролем. На 27 червня заплановано чергове засідання басейнової ради Дністра. Під час засідання заплановано розглянути наступні питання. Перше – це схвалення проєкту плану управління річковим басейном Дністра 25-30 роки. Аналіз гідрологічної ситуації у басейні річки Дністер в поточному році. «Укргідроенерго» кажуть, що наразі ситуація стабілізувалася, інтенсивне спрацювання водосховища припинилося. Але ще деякий час рівень води у водосховищі знижуватиметься на кілька сантиметрів на добу. І прошу кожного, будемо підсумовувати, що маємо робити, чи якого результату очікуємо, щоб масштабно так Дністер все-таки не втрачав воду. Степане, на вашу думку.
Ну, щоб енергетика не спричиняла такі наслідки, потрібно будувати нову децентралізовану енергетику, де будуть маленькі об'єкти генерації, наближені до споживача. Вже президент зауважив, що там, цього року, до кінця року, треба 1 гігават потужностей газопоршневих, газотурбінних установок під'єднати до мереж. Це є необхідність для того, щоб не балансувати мережі і наше споживання через такий неекологічний спосіб. Також слід зрозуміти, що в нас є сонце, вітер, біоенергетика, переробка агровідходів. Це те, що є локально. Це наш енергоресурс, який там, ми ні в кого не купуємо, не продаємо фактично. І це говорить про енергетичну незалежність. Тому ми вже зрозуміли, що енергетика є однією із пріоритетних цілей для ворога. Потрібно її будувати таким чином, щоб вона була дрібною і нецікавою з точки зору ураження. Пані Анатолій, ваша думка? Абсолютно підтримую Степана. І хочу, щоб пішли дощі, які наповнять Дністер. Це не буде так дуже швидко, тому що ті дощі, які були, там буквально плюс 10, плюс 20 сантиметрів, але кардинально швидкого відновлення не буде, не спостерігається, тому що були дощі, щоб зміни клімату не були катастрофічними. Наша країна зараз у війні, тому хочеться, щоб ми з повагою ставилися до довкілля і сили природи нам допомагали. Пане Віталій. Ну, я хочу всім таки підсумувати, побажати всім миру і швидкої перемоги. І побажати, щоб ми мали для чого цю перемогу. Тобто, щоб ми зберегли щось, так? Для того, щоб воно було збережено, щоб потім, коли буде перемога, щоб ми могли цим користуватися. Пані Тетяно. Ну, я підтримую співрозмовників. І така цікава дискусія у нас сьогодні вийшла, але... Ну, я думаю, що щось нас кожен не може абсолютно змінити. Звичайно, хотілося би, я, наприклад, в своїй громаді повністю перейшла за останні ці роки на альтернативні види опалення, бо в мене школи опалювались електрикою. Я зараз думаю, Боже, як мені хватило розуму оце все поміняти і спрацювати дуже короткі терміни. У мене за жоден заклад сьогодні не опалюється електрикою. Я це встигла зробити, допоки ще давали світло. Але треба підходити з розумінням по-господарськи і з точки зору і екології, і господарської діяльності. І я думаю, да, якби у нас були такі не війна і багатші люди, щоб ми могли кожен мати якийсь такий своє альтернативне джерело, ці сонячні батареї. Але знову ж таки я вертаюсь до своїх жителів села, це не кожен може зробити. І да, люди, які мають більше там коштів, можуть собі ті інвектора поставити, і батареї сонячні, і якось викручують. Ну, в селах люди це не можуть зробити, бо не настільки мають високий фінансовий такий рівень життя, чи там навіть якусь там подушку безпеки, так як у бізнесменів. Тому ми маємо якось їх підтримувати, але я кажу, з точки зору господарника, я якось це могла зробити, і мені це вдалося. Хащів море, ми їх чистимо, ну, з дозволу, звичайно, і вже не використовуємо для опалення електрику. Це дуже важливо, і це якось так вдалося це зробити. Ще навіть вже війна почалась, і ми активно міняли всі заклади, які в нас ще були, переходили на альтернативні джерела опалення. Тому терпіння нам і якнайшвидшої перемоги. Пане Олеже, можете. Звичайно, ми рішення можемо шукати самі, а можемо використати світовий досвід. Буквально 3-4 дні назад до нас звернулися наші колеги з Польщі. Вони працюють над проєктом Інтерек, куди включена Швеція, Норвегія, Німеччина, прибалтійські держави. І нас включають такі проєкти. Це громади, це суспільства, це держави, бізнес, яких дуже дружній до довкілля. Соціум, їхні міста, інфраструктура дуже дружня до довкілля. Тому нам треба з ними працювати
їхні методики, технології по відновлених джерелах енергії, по енергоефективності застосовувати нас. Завтра о 12-й годині у нас зустріч з польською організацією, яка називається МОСТ. Якраз, знаєте, я говорив про міст і знову ж таки МОСТ. І будемо вивчати їхній 30-річний польський досвід про диверсифікацію енергетичної системи, яку вони проводили у містах вугільної генерації. Тому весь досвід, який є в Європі, в світі, ми будемо намагатися привозити в Україну і його застосовувати. Олег Демчук, Наталія Міронова, Степан Кушнір, Тетяна Криворучко та Віталій Завадський. Щиро дякую вам за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого ЕТРу. Дякую. Дякую вам. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви сьогодні були з нами у студії «Країни майбутнього». Побачимося вже рівно за тиждень у наступний вівторок. Гарного та безпечного вам вечора. Бережіть себе, бережіть найдорожчих та бережіть Україну. До зустрічі.